Доброго дня, шановні здобувачі. Вітаю вас на лекції з геморфології. У нас сьогодні дуже цікава, незвична тема. Тема пов'язана з береговою зоною. Тема, якій я присвятив своє власне життя. І ця тема для мене є найбільш важливою, найбільш цікавою, яка взагалі є в геморфології. Спробую сьогодні більш-менш цікаво про це розповісти, тому що матеріалу дуже багато. Іноді, коли багато матеріалу, дуже важко на чомусь конкретному зосередитись, і виходить, що щось забудеш, щось не так розповіш, але сьогодні, я думаю, у нас все буде добре. І так, геморфологічні процеси та рельєф береговій зоні. В принципі, ситуація пов'язується з тим, що будь-які прояви взаємодії суходолу з водним середовищем, де не лінійний потік є генетично важливим, такий як в річці, да, там лінійний потік водний, а там, де має місце хвилювання, певні коливання рівня, вони всі проявляються вздовж берегу. Більш правильно казати, ділянку, де відбувається ця взаємодія, берегова зона. Саме тому з поняття берегова зона я і починаю. До речі, наприклад, от, Маргарита, ви, в принципі, ми це поняття з вами на дисципліні вільного вибору, про це ми з вами говорили, але, вибачте. І так, берегова зона – це складна природна система, яка розвивається на межі суходолу та моря під домінуючим впливом енергії морського хвилювання та коливальних вод. В її межах виділяється генетично пов'язана надводна та підводна частина зі специфічними формами рельєфу. Можна зразу перейти до відповідної схеми. Ця схема розроблена моїм керівником, моїм вчителем Юрієм Дмитрійовичем Шуйським. І на що, будь ласка, зверніть увагу. Що взагалі ми використовуємо іноді поняття, які, в принципі, не ототожнюють їх науковий смисл. Тому все, що я зараз буду розповідати вам, воно, в принципі, не в контексті простої розмови, а в контексті наукових поняттів. І так, перед вами схема будови узбережжя. Що ми бачимо? Профіль. І певними умовними позначеннями виділені складові частини. Внизу така узагальнююча скобка, яка написана узбережжя. Да? Що собою представляє узбережжя? Іноді ми можемо почути, наприклад, там на узбережжі Чорного моря і так далі. Це назва не дуже коректна. Чому? Тому що коли ми говоримо на узбережжі Чорного моря, то ми повинні розуміти, що до узбережжя належить не лише частина берегової зони, а та частина, яка знаходиться вище берегової смуги і колись була дном, і та частина, яка знаходиться нижче берегової смуги і колись було суходолом. Тобто під узбережжям слід розуміти певну таку складову земної поверхні, в межах якої на недавньому етапі проявлялися берегові процеси, скажімо так. В межах безпосереднього узбережжя знаходиться саме той об'єкт, який ми вивчаємо, це берегова зона. Вона складається з двох складових частин. Перша складова частина є підводною, і от я її показую, підводною. Її генетична ознака полягає в тому, що більшу частину часу вона розвивається в гідрогенних умовах. І надводна частина, от я її показую. Тобто от межа берегової зони одна, вертикальна смуга інша. Так? І є підводна частина, і є надводна частина. Зрозуміло, що підводна частина більшу частину часу розвивається в умовах гідрогенних, то надводна частина часу більшість часу розвивається в умовах аеральних. Чи можуть бути тут гідрогенні умови? Так, да, можуть бути, але домінують аеральні. Саме тому вона є надводною, а в межах підводної частини вона гідрогенна підводна. Чи можуть тут бути аеральні умови? Так, да, можуть, але це можуть бути за умов, наприклад, відливів, коли вода відходить від берегу, або згонів і так далі. Але домінуючі за часом процеси гідрогенні, а в межах берегу домінуючі за часом процеси аеральні. Саме тому підводна частина називається у нас підводний схил моря або океану, а надводна частина просто називається берег. В сукупності підводна і надводна частина представляють берегову зону. Між підводною та надводною частиною є певна зона розмежування або певна смуга розмежування. На будь-яких картах і так далі ви можете завжди побачити берегову лінію. Щоб ви зрозуміли, берегова лінія вона не є
якимось таким об'єктом, яким ви можете спостерігати на березі моря або океану. Чому? Тому що це якась середня величина. Тобто вона, в принципі, в природі не зустрічається. Це середнє положення. Ну, про це ми ще поговоримо. На що я хочу ще звернути увагу? От повернусь до визначення, яке надав засновник берегознавства Всеволод Павлович Зінкович. Це природна система. Зрозуміло, що в її межах є певні складові частини. Перші дві складові частини ви вже дізналися. Чи підводна складова частина, підводний схил і надводна, берег. От вони між собою взаємодіють. В принципі, от у нас є курс берегознавства в магістратурі, там більш детально розповідаю, у РІТИ є дисципліни вільного вибору. Там я розповідаю про ці взаємодії. Але, щоб ви розуміли, є поняття зимовий профіль берегової зони і літній профіль берегової зони. Зимовий профіль берегової зони – більша частина підводна, а в літній профіль – більша частина надводна. Скажімо, така взаємодія, в принципі, такими особливостями. Зрозуміло, що берегова зона – це зона взаємодії, яка відбувається зона взаємодії гідроводного середовища і аерального середовища. А основні фактори цієї взаємодії – це морське хвилювання і коливальні рухи. Ну, ми вже знаємо, що ви з гідрології знаєте, що коливальні рухи – це припливно-відливні коливання або згононагонні коливання, є ще анемобаричні коливання і сезонні коливання в такому контексті. Відповідні складові генетично пов'язані між собою. Тобто, якщо ми досліджуємо виключно берег, надводну складову, то ми, якщо не знаємо, що знаходиться на підводному схилі, ми ніколи не зрозуміємо, як розвивається берег. Той же самий момент, якщо ми вивчаємо підводні схили, не знаємо, що на берегу, ми ніколи не зрозуміємо, як розвивається підводний схил. Берегова зона характеризується нижньою межою, яка проводиться на глибині, яка дорівнює 1/3 довжині хвилі, і верхньою межою, яка проводиться по висоті максимального хвильового запуску під час, ну, на нашій території Чорного Азовського морів, це під час штормових нагонів, а от на припливно-відливних берегах під час штормових припливів. Тобто штормовий приплив – це таке явище, коли приплив співпадає з нагоном. І от так називається штормовий нагон. Так от, якщо під час даного катастрофічного явища проявляється максимальний запуск, це буде верхня межа берегової зони. Що стосується нижньої межі берегової зони, повернуся до відповідного слайда, зрозуміло, вона знаходиться на підводній складовій берегової зоні, і вона дорівнює 1/3 довжини хвилі. Ви можете запитати, ну хвилі ж бувають різні за довжиною? Да, різні. Тому відповідна межа не є сталою. Вона умовна межа. Тому на ділянках, де хвиль, довжина хвиль появляється як мога частіша, значна, зрозуміло, що глибина нижньої межі берегової зони, вона віддалена від берегу, знаходиться на достатньо значній глибині. Якщо хвилі достатньо мілководні, незначні за своїми параметрами, то відповідна межа насувається до берегу. Це в такі от складові частини. Значить, безпосередньо, що представляє собою берег? Це надводна частина берегової зони, яка розташована вище пересічного рівня моря та характеризується прибережно-морським рельєфом хвильового генезису. Ну, слід зазначити, що не лише хвильового генезису, але, в принципі, прибережно-морським рельєфом. І так, відповідна частина, яка знаходиться вище лінії зриву і поширюється до зони максимального хвильового запуску під час катастрофічних певних гідрологічних явищ, називається берег. Значить, вона, як правило, розташована вище пересічного рівня, і вона може представляти собою або акумулятивну частину, тобто складену уламковими породами, як правило, це піщані породи, але достатньо широко поширені і більш крупні породи, гравійно-галичникові, валунні породи. До речі, сьогодні ви побачите цікаві такі складові берегової зони, які складені валунами. В контексті, ну, трошечки забігаючи вперед, це взагалі з берегознавства, але ви, в принципі, повинні розуміти, що в межах берегової зони є певні закономірності динаміки речовини. Що це означає? Що в береговій зоні будь-яка крупна речовина завжди рухається вверх по схилі. Тобто з нижньої межі ця речовина буде рухатися до верхньої межі. Це зумовлено енергетичним, високим енергетичним потенціалом берегової зони. В той же час, в
будь-яка дрібна фракція, дрібний матеріал, він завжди рухається вниз по схилу і виноситься за межі берегової зони. В берегознавстві є таке поняття, як наноси хвильового поля. Це наноси, розмір яких перевищує 1/10 міліметра. Те, що менше, це називається наноси не хвильового поля. Ви можете задати питання, невже наноси такого розміру можуть взагалі не бути в межах берегової зони? Можуть бути мули, різноманітні такі алевритові флоракції і так далі. Але це специфіка певних локальних ділянок. Взагалі, на берегах класичного регулярного хвильового розвитку відповідні наноси недовго не затримують. В принципі, слід зазначити, що навіть дрібнозернисті піски в межах берегової зони також не затримують. Чому? Або вони виносяться хвилями нижче по схилу, або виносяться вітром вверх за межі берегової зони. Це специфіка берегової зони. Тобто вона може бути акумулятивна, а може бути, вибачте, не берегової зони, специфіка берегу. Його поверхня може бути акумулятивна, складена уламковими породами, а може бути представлена корінними породами. Ну, про це ми трошечки пізніше. Що з собою представляє берегова смуга? Це лінія перетину пересічного багатолітнього положення рівня моря з поверхнею дна. В межах припливних берегів вона являє собою пересічне багатолітнє положення рівня високої води. Ну, ви знаєте, що у нас в межах світового океану більшість ділянок характеризуються планетарними припливно-відливними коливаннями. Вони можуть бути добові, тобто приблизно 12 годин на добу рівень води здіймається і він досягає високої води. Потім 12 годин рівень води знижується, він досягає малої води. Це добові припливи. Можуть бути припливи напівдобові. Приблизно співвідношення 6 годин рухається вода вверх, досягаючи високої води, потім знижується, досягаючи малої води, потім знову вверх і так далі. Ну, в принципі, існує певна симетрія, тому відповідні часові проміжки, вони не завжди є класичними, тобто виключно 6 годин. Це все змінюється, рухається, тому як би, ну, така специфіка. Але в межах ділянок, де є припливи відливи, берегова смуга проводиться по багатолітньому положенню рівня високої води. Тому що рівень високої води також змінюється, ми з гідрології повинні знати там про квадратурні припливи, про сегізійні припливи і так далі. Що стосується таких морів, як Чорне, Азовське, Каспійське, Балтійське, в їх межах планетарні припливно-відливні коливання не проявляються. Чи є в них припливно-відливні коливання? Є, але вони власні, так звані регіональні. Тобто в межах Чорного моря проявляється взаємодія водної поверхні з Місяцем та Сонцем і формуються ці коливання, які є локальними. Вони не прив'язані до тих коливань, які є в Світовому океані. Який наслідок? Наслідок в тому, що в Світовому океані коливання може сягати кілька метрів, максимально там 18 метрів, да, затока Панді, Північна Америка. В межах неприпливних морів, таких як Чорне, Азовське, Каспійське, Балтійське, апріорі таких розмірів припливів не буває. В їх межах навіть немає пів метра. Там припливи, це кілька сантиметрів, максимум там 12-15 сантиметрів. Тому при розвитку берегової зони, в принципі, вони не мають важливого рельєфу творчого значення. Тому в нашому контексті нашого моря це пересічне багатолітнє положення рівня водної поверхні під час середнього рівня, скажімо. В той же час, якщо берегова смуга, як я вам вже пояснюю, вона не є конкретним природним об'єктом, ви її не зможете знайти в природі, але ви зможете її знайти на карті, так от, в природі ви зможете побачити зріз. Він може бути стаціонарний, якщо штильова абсолютно погода. Але якщо є певне хвилювання, то цей зріз знаходиться в постійній динаміці. Що з собою представляє зріз? Це лінія перетину рівня моря та суходолу під час штилю в конкретний момент часу. Під час штилю, під час будь-якої гідродинамічної ситуації. Тому вона, в принципі, на цій схемі може ототожнюватися лінією зрізу, або лінія зрізу може ототожнюватися з береговою смугою. Іншими словами, що пересічне багатолітнє положення зрізу є берегова смуга. Наступні складові
Підводний схил або береговий схил представляє собою підводну частину берегової зони, яка розташована нижче пересічного рівня моря і характеризується специфічним підводним хвильовим рельєфом та припливом генезу. Як і берег, підводний схил може мати риси акумулятивні, тобто бути складений піщаними породами, іншими уланковими породами, а може мати і іншу будову, бути складений корінними породами, глинистими, вапніковими і так далі. І в залежності від того, з яких пород він складається, відповідний рельєф він проявляється по-різному. Наприклад, якщо ви були на наших курортах Залізний порт Лазурна, то ви обов'язково бачили, що на дні є підвищення. Тобто, якщо ви відпливаєте від берега, то на певному відстані являється підвищення. І місцеві кажуть, попливли на косу. Насправді це не коса, це підводний вал. Це от специфіка саме акумулятивного підводного схилу. Якщо, наприклад, ми б з вами були на ділянці абразійного берегу, тобто того берегу, який руйнується, то на підводному схилі знаходились би інші форми рельєфу, про які я розповім трошечки пізніше. Говорячи про розвиток берегової зони, завжди слід розуміти, що існує так званий хвильовий фактор, як домінуючий фактор розвитку берегової зони, і існує нехвильовий фактор. Але те, що ви можете побачити на слайді, у нас хвильовий фактор один, а нехвильових факторів їх дуже-дуже багато. Але відповідні фактори не завжди на фоні морського хвилювання мають важливе рельєфотворче значення. В більшості випадків їх дія або їх вплив нівелюється. Але на окремих ділянках Світового океану за певних умов відповідні фактори можуть виходити на перший план. Саме тому, якщо ми говоримо, що перед нами берег регулярного хвильового розвитку, ми однозначно повинні розуміти, що це ділянка берегу, в межах якої хвилі формують абсолютно всі форми рельєфу. І змінюють, і зумовлюють їх динаміку, і їх параметри, і так далі. Але якщо ми говоримо, що ми знаходимося на березі певної водойми, затоки, бухти, де панують нехвильові фактори, то ми повинні розуміти, що це не один якийсь фактор, а це може бути, наприклад, припливно-відливні коливання. От, наприклад, в межах затоки Панді, де сягізійні приливи сягають 18 метрів, а якщо там проявляються ще і штормові припливи, вони можуть бути більше 19 метрів, зрозуміло, що там хвилювання не кожен день проявляється, але щоденно там проявляються припливно-відливні коливання, які мають більш важливе генетичне значення. Що стосується, наприклад, ділянок узбережжя Чорного моря в межах Херсонської області, там Скадовського району, Халопристанського району, є там певні такі затоки і так далі, в них відбуваються подійні явища, але причина коливання не пов'язана з силою притяжіння місяця та сонця. Причина коливання пов'язана з впливом на водну поверхню вітру, ну, так звані вітрові нагони. Тобто, якщо вітер дме з моря, відбувається певний нагін води до берегової зони і відбувається здіймання. Якщо вітер дме з берегу, він тобто є береговий або суходільний, навпаки, вода зганяється від берегу і уходить, і осушується дно. Іноді подібні коливання можуть бути пов'язані з атмосферним тиском. В мене була така ситуація, в мене є друг Юрій Петрович Кільяк, і ми спілкувалися, він директор гідрометеорологічного центру Херсонської області, і ми з ним спілкувалися, і до нього прийшла скарга. Не скарга, а прийшло письмо з проханням пояснити, як сталося від страхової компанії. Яке відношення має коливання рівня моря до страхової компанії. Людина приїхала на берег, біля зрізу поставила машину, пішла на рибалку. Я вже деталі не пам'ятаю. Коли повернулися, машина стоїть у воді. Прогноз погоди був такий, що вітру не було. Як це може бути? Оказується, може бути відповідні коливання, називається, ну, вони мають баричну породу, тобто пов'язані з атмосферним тиском, або називається сейшеві коливання. Ну, про це, в принципі, на інших дисциплінах вам розповідають. Тому
При абсолютно безвітряній погоді можуть бути коливання. Такі. Я, наприклад, виріс безпосередньо в місті Скадовськ, і я ці коливання з дитинства пам'ятаю. Коли ти приходиш, абсолютно немає ніякого вітру, нічого, а вода відступила. Да? А смотриш на небо, абсолютно прозоре небо, ні одної хмарки, тобто високий тиск. Тобто високий тиск вигнав воду. В цей же день приходиш ввечері, на цій же ділянці без вітру вода вже здійнялася. Чому? Яка причина? Зміна атмосферного тиску. Над відповідною частиною відбулося зниження атмосферного тиску, і вода піднялася. Подібні коливання мають контекст і сезонних, але сезонні коливання, вони характерні для акваторій морів, лагун, заток, лиманів, до яких впадають насамперед річки. І чим більше цих річок впадає до відповідних акваторій, тим більше зрозуміло відповідні коливання можуть мати місце. За деякими рисами, в межах північно-західної частини Чорного моря відповідні коливання взагалі можуть мати приблизно пів метра. Тобто в сезон дощів, коли випадає величезна кількість води із Дніпра, з південного бугу, з Дністра до південно-західної частини потрапляє, північно-західної частини Чорного моря потрапляє величезна кількість річних вод, то рівень може збільшитися на пів метра. Ну, це не моя інформація, це інформація з класичних довідників. Що стосується коливальних рухів, про це все. До нехвилювальних факторів також належить льодова діяльність. Справа в тому, що це дуже складний такий процес і складний фактор. Він може бути як руйнівний фактор, коли крига руйнує берег, і це описано саме і в Херсонській області за умов там дуже морозної зими. А в той же час він може бути і захисним фактором. В місті Скадовськ в мерії мені запитали, чому так сталося, ніколи такого не було, щоб така кількість камки викидалася на берег? В чому проблема? А проблема проста. Раніше були зими морозні. Жарлгацька затока повністю замерзала, вкривалася кригою. Під час зимових потужних вітрів штормів не проявлялося. Або їх кількість була незначна. І зараз зрозуміло, що зими теплі, льодовий покров не формується, тому зимові шторми дуже активні. І вони все виривають, і після кожної зими Скадовську там гориком. Ну, така специфіка. У нас попередня лекція була присвячена іоловим морфоскульптурам. І там їм на лабораторній роботі, вчора ми розповідали, да, про дюнні форми. Так от, в межах берегової зони можуть мати місце іолові процеси. На деяких, в принципі, формах берегових, вони мають визначальне генетичне і формують взагалі рельєф. Ну, наприклад, на Курській косі. Що стосується алювіальної діяльності, то це ділянки берегової зони, в межах якої безпосередньо відбувається взаємодія приймаючої морської акваторії і річкового потоку. Тобто це можуть бути дельти, лимани, естуарії. Ну, зрозуміло, що як екзогенний фактор карстові процеси, тобто процеси розчинення. До речі, в межах берегової зони поширені достатньо широко берега, складені вапняками, так от вони при певних умовах розчиняються, і там формуються специфічні форми карстового берегового рельєфу. Ну і життєдіяльність живих організмів. От у нас була лекція, тут проводив мій друг Ілля Валерійович Буйневич, він розповідав вам про зоогеоморфологію, да, і було запитання з приводу найбільше біогенна форма рельєфу. Да? Ну от, великий бар'єрний рельєф. Ну, в принципі, це один з прикладів життєдіяльності. Насправді їх набагато більше. Зараз ми трошечки дуже бігло згадаємо про те, які процеси є визначальними для розвитку берегової зони. Фактори ми зрозуміли. Хвильовий і всі інші. Внаслідок прояву хвильового фактору насамперед, також за певних умов інших факторів, в береговій зоні може проявлятися руйнівна діяльність. Процес руйнівної діяльності називається абразія. Ми з вами лише почали вивчати екзогенні форми рельєфу, але з геології ви повинні пам'ятати, що процес руйнування земної поверхні під впливом лінійно спрямованого водного потоку називається ерозією. А процес руйнування земної поверхні під впливом морського хвилювання називається абразією. Але, в принципі, це, скажімо так, все не так просто. Існують різні моменти цього, але ми, в принципі, повинні розуміти під абразію процес руйнування ділянок суходолу під впливом морських хвиль. Чому я говорю на це так просто? Тому що
берегознавстві є таке поняття, як хвильова ерозія або хвильовий розмив. А це той процес руйнівний, коли розмивається, наприклад, тіло джерлогача, кінбурзької коси, тендри, тобто тих ділянок, які складені піщаними або правідними місцями. Якщо ж ми маємо справу з корінними монолітними породами, то там виключно абразія. Що стосується різноманіття абразії, ви можете побачити, що вона може бути механічна. До речі, це саме той класичний тип абразії, завдяки якому відбувається руйнування корінних гірських порід в межах берегової зони. Хочу сказати, що в принципі цей процес дуже непростий. Вважається, що сама по собі водне середовище не здатне зруйнувати поверхню гірської породи, якщо в її межах немає порожнин, щілин і так далі. Тоді там проявляється процес кавітації і можуть бути руйнівні певні тенденції. Більшістю випадків механічна абразія асоціюється з впливом на гірські породи морського хвилювання, яке насичене уламковим матеріалом. Тобто йде бомбардування. Деяка аналогія, пам'ятаєте, у нас було про еолові процеси, про каразію. Да? От коли вітровий потік насичений завислими фракціями. Тут те ж саме, тільки не вітровий потік, а прибережні води насичені завислими фракціями, які бомбардують. Ну, уявіть собі, якщо під час шторму о вертикальну стінку причалу постійно б'ється, наприклад, каміння галька. Да? Ну, це є механічна абразія. Інші процеси, такі як хімічна абразія, вона притаманна берегам, які складені вапніковими породами, тобто там відбувається розчинення. Ну і є у нас навколо Євразії, Північної Америки, ділянки, складені багатолітніми мерзлотними породами. Там проявляється трохи інший вид абразії, який називається термічна абразія. Вона проявляється завдяки одночасній взаємодії вітаючого впливу температури води і температури повітря. Тобто цей процес може проявлятися одночасно або кожен сам по собі. Тобто, коли відбувається взаємодія з цими гірськими породами, які складені багатолітніми мерзлотними породами, їх температура зрозуміла нижче нуля, з холодними водами, але їх температура плюс 5, плюс 6, наприклад, в літній період Північного Ледовитого океану, буде поступово відтанення. Але якщо цієї взаємодії немає, наприклад, згон, да, вода відійшла, але температура повітря, наприклад, плюс 10, це ще вище, ніж температура води, також відбувається таке термічне руйнування або термічна абразія. В результаті абразії або розмиву, в межах берегової зони формуються специфічні форми рельєфу. Вони отримали назву абразійні форми рельєфу. Їх є певне різноманіття. Ми будемо розглядати два класичних приклади. Перший – це кліф. Інший класичний приклад – це бенч. Що ми будемо розуміти під поняттям кліф? Вертикальну стінку, яка уходить в воду. Або уходить в поверхню, яка потім перегинається в бік суходолу. От тут також. Від англійського абрив. Да? Що з собою представляє бенч? А бенч – це саме та поверхня, яка, як правило, знаходиться на підводному схилі, тобто на підводній частині берегової зони, яка також сформувалася внаслідок руйнування. І кліф, і бенч є продуктом руйнівної діяльності водного середовища. Як правило, за рахунок тертя, уламків о гірські породи, бомбардування і так далі. Як саме проявляється процес утворення кліфів та бенчів? Ну, насамперед, кліф – це абразійна форма рельєфу, яка розташована в межах суходолу у вигляді обриву різної форми. Але відповідна ілюстрація, вона є дуже цікавою, дуже гарною і дуже важливою для розуміння, як саме починається формування кліфу. Ми пам'ятаємо, що у нас на сучасному етапі іде період, який називається галоцен, тобто післялідовиковий етап розвитку. Під час льодовикової топи розвитку Землі або плейстоцену рівень світового океану був набагато нижчий. Більшість, значна кількість водних мас була зосереджена у вигляді криги материкової, у вигляді криги в межах материків, як материкові льодовики. Потім вони почали танути і почалося здіймання рівня. І от затоплюються певні поверхні. І от на цьому слайді ми бачимо, пунктирна смуга – це первинна поверхня, яка почала затоплювати. До певного рівня доходить рівень здіймаючогося моря.
І на його шляху знаходиться от ця первинна поверхня. Відбувається взаємодія. Ну, ми не будемо характеризувати всі типи взаємодії, термічна, хімічна, наприклад, механічна абразія. І відбувається активне руйнування зони безпосереднього перетину і нижче по схилу. В результаті формується виємка така, яка називається хвиля прибійної ніші. Вона поступово розширюється, і потім верхня частина схилу не може вже витриматись, вона обрушується і падає вниз. І в результаті формується, як ми бачимо, на другій стадії вже більш-менш вертикальна стінка, яка розвивається за тим самим принципом. В зоні її взаємодії безпосередньо з різом моря формується хвиля прибійна ніша, яка еволюційно поступово розширюється і призводить до обвалення. Ну, в принципі, це класичний процес. В результаті, завдяки таким процесам, ми маємо справу з абразійною формою рельєфу, яка розташована в межах суходу, тобто це частина суші, але вона знаходиться на межі з водним середовищем. Як правило, вона має вигляд обриву, але у даному випадку обрив 90 градусів, а може бути абсолютно різним. Абсолютно різний. Я бачив всі, які можуть бути обриви на своєму і 90 градусів, і навіть нависаючи, дуже небезпечні, дуже болючі. Але на що я хочу звернути вашу увагу? Процес розвитку кліфів призводить до розширення акваторії моря або океану. Тобто, коли торгається вода в межі суходолу і починається абразія, формуються кліфи, кліфи відступають. Тобто вони мають певну швидкість відступання. Вона може бути кілька міліметрів, кілька сантиметрів на рік, кілька метрів на рік. Але за рахунок абразії кліфів, тобто за рахунок просто абразії і виникнення абразійних формів, таких як кліфів, відбувається відступання суходолу і розширення площі акваторії моря або океану. Говорячи про кліфи, їх дуже багато, велика кількість. Зараз я вам пропоную типи кліфів, які наведені у дисертації Людмили Чешуйського. Тобто вони можуть бути, наприклад, абразійно-денудаційні, абразійно-сумні, абразійно-соліфлюкційні, абразійно-карстові, карстово-денудаційні, термоабразійні. Ну давайте, в принципі, ці назви, вони не завжди на слух розуміються. Побачимо, що саме вони себе представляють. І так, абразійно-денудаційні кліфи та абразійна тераса. От вам ілюстрація. Що ми бачимо перед своїми очима? Перше, вертикальна стінка – це кліф. Далі, ми повинні розуміти, за яких умов він розвивається. Якщо на нього постійно впливає водне середовище, тобто формується хвилеприбійні ніші, то це буде, в принципі, звичайні абразійні, абразійно-обвальні, абразійно-сувні і так далі. Якщо цей вплив, наприклад, знаходиться під коректировкою впливань, припливно-відливних, нагонних, тобто не постійні, то зрозуміло, що руйнування відбувається завдяки поєднанню абразійних процесів і денудаційних. Що означає денудаційні процеси? Денудаційні процеси – це просто фізичне вивітрювання, нагрівання скелястих поверхень, остигання, нагрівання, остигання, формування чого? Щілин, руйнування, утворення уламкового матеріалу, скочування і так далі. Оце специфіка абразійно-денудаційних кліфів. Чим вони відрізняються? На їх поверхні, в нижній частині, немає хвилі пробійної ніші. Існує лише такі, скажімо так, як конуси виноса, які потім поступово розмиваються хвилями, коли вони надходять до відповідного і так далі. На цьому слайді перед вашими очима ще є ділянка, яка називається абразійна тераса. Якщо вона затоплюється періодично морем, вона являє собою бенч, тобто це друга складова абразійна формулі. Якщо вона не затоплюється, або затоплюється лише під час катастрофічних штормів, вона просто називається абразійна тераса, або давній бенч, який вийшов з зони впливу сучасного морського хвилювання. Різноманіття відповідних кліфів. От, наприклад, абразійно-обсипні кліфи. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми маємо справу з обривом береговим, який внаслідок абразії зазнав певних змін і по його схилам уламковий матеріал почав рухатись активно вниз, але при цьому він не втрачав зв'язок з цим. Тобто просто осипнув. Це буде абразійно-обсипні кліфи.
Якщо ми говоримо про абразійно-обвальні, погляньте, будь ласка, ці крупні брили, то на відміну від осипного кліпу, тут має місце хоча б доля секунди, але вільного польоту. Тобто утворюється хвиля пробійна ніша. До речі, погляньте, будь ласка, ця хвиля пробійна ніша. Вона розширюється, і потім верхня брила вже не може витриматись, і вона з певної висоти падає і формується обвал. Ну, зрозуміло, як будь-яких скилових процесів. Цікавий момент, пов'язаний з абразійно-сумними скилами. Чому цікавий? Тому що, от, наприклад, на узбережжі України, в межах від Очакова до Дністровського лиману, дуже широко поширені відповідні берегові форми, то есть кліпи абразійно-сумні. До речі, Одеса побудована на сумних терасах. В Одесі відповідний комплекс, який зараз існує, який потребує відновлення інновацій, він побудований саме з метою зупинення не лише абразії, а зупинення сумних процесів. Який принцип роботи кліфів абразійно-сумних? Хвилі, підрізаючи вертикальну стінку кліфу, формують хвилі прибійну нішу, внаслідок чого відбувається не обсипання, не обвалення, а сповзання по водоотривковому горизонту певного блоку гірських порів. І формується в даному випадку, як на цьому слайді, формується от така от сумна тераса. Раніше вона була вверху, а потім вона сповзла. В принципі, внаслідок сповзання можуть бути певні зміни на підводному схилі, формуватися, наприклад, вал випирання і так далі. І так далі. Ну, це деталі, наприклад, знати, хтось захоче, то я буду розповідати. Цікава фотографія. Це фотографія 2012 року. У мене була дипломниця, яка займалася саме абразійно-сумними берегами. І Тамара її звали. І от ця фотографія, ми під час дослідної експедиції, це узбережжя Тарханкутського півострова, урочище Джангуль. Щоб ви розуміли, от те, що я зараз показую, це специфіка Суо такова, що його верхня частина представлена вапніковими породами. А внизу глини. От і все. Глини розмиваються, розбухають, воду не пропускають і виступають як такий матеріал, за яким блок вапняку під своєю вагою починає сповзати в море. Та специфіка. Якщо, наприклад, ну, зрозуміло, що були в процесі сумні, потрібна певна висота і певна будова гірських порід в межах кліпу. Якщо в нижній частині кліпу знаходяться вапнякові породи, які активно розчиняються, тобто карстуються, то формується такий тип абразійно-карстові. Отакі отвори або форми рельєфу називаються гроти. Вони мають карстове походження, тобто утворилися внаслідок розчинення берегового схилу або кліпу. Ну, до речі, от чисто карстові, тому що на попередньому снімку тут ми бачимо, є пляж, можливо, ну, неможливо, а тут, скоріш за все, карстові процеси одночасно проявляються з абразійним. А от ця фотографія, це, до речі, з району Тарханкутського, також півострова, тут взагалі немає пляжів, тут глибини завжди великі. І свого часу я тут дуже детально це вивчив. Тому всі оці гроти, печери, вони виключно формовані за рахунок розчинення. Тобто вони виключно карстові. І кліфи, зрозуміло, карстові. Що стосується, наприклад, абразійно-солефлюкційні. Вони трошечки нагадують сумні. Але тут причина не полягає в тому, що щось було підмито, утворилася хвилеприбійна ніша, під власною вагою почалося сповзання. Це означає, що відповідні схили за певних умов відчули суттєве насичення водою, їх маса збільшилась, і вони почали повзти вниз по схилу. Оце специфіка абразійно-солефлюкційних клітів. Тобто вони складені садовими породами, які, в принципі, можуть насичуватись влагою, і зрозуміло, вони насичуються влагою, збільшується її вага, і під своєю власною вагою вони сповзають вниз і формуються от такі от форми солефлюкційного рельєфу. Наступна фотографія – термоабразійний кліф, і це кліфи, які формуються на берегах, які складені багатолітніми мерзлотними породами або виключно крижаними породами.
На відповідному слайді от сіра ділянка – це крига, а темно-сіра ділянка – це багатолітні мерзлотні породи. Ну, я вже вам говорив, що їх розвиток відбувається за умов як впливу водного середовища, так і впливу повітряного середовища. Тобто там сукупність, тобто не чисто абразія, тут сукупна і денудація також. І так, ми з вами розглянули перву класичну форму берегового рельєфу абразійну, яка називається кліф. Друга форма називається бенч. Бенч – це абразійна форма рельєфу, яка розташована на підводному низу. Тобто, внаслідок відступання у нас формується певна поверхня, яка також руйнується. На відміну від кліфу, руйнування кліфів призводить, нагадую, до розширення площі водної акваторії, а от руйнування бенчів призводить до поглиблення. В берегознавстві є така закономірність. Якщо в нас відступив кліф, то наступне відступання кліфу не буде, доки не буде поглиблення бенчу. Бенч поглибився, хвилі нову енергію починають впливати на кліф, і цей процес повторюється. В даному випадку вертикальна стінка в нас – це кліф. Оця виїмка – це хвиля пробійна ніж. А оця поверхня, яка спрямовується від кліпу вниз по схилу, і вона руйнується і поглиблюється, називається бенч. Зрозуміло, що як і кліфи, бенчі також достатньо різноманітні. Виділяються абразійні бенчі, бенчі тертя, бенчі виламання, висмердлення і карстування. Ну, можна сказати, що це дуже важко, якісь назви, але це, в принципі, цікаво. Погляньте, будь ласка, це суто абразійні бенчі. В чому його смисл? Смисл його в тому, що на його поверхні, бенч – це оця поверхня, яка прилягає до кліфу, вертикальна стінка – кліф, хвиляприбійна ніша і поверхня – це бенч. Руйнування всіх цих форм рельєфу відбувається за рахунок того, що коли надходить вода, по їх поверхні починає рухатись уламковий матеріал, який робить цю руйнівну роботу. До речі, цей уламковий матеріал може мати виключно акцентований характер. Пам'ятаєте, я вам говорив про те, що ви побачите волони? Бенчі тертя ми бачимо на задньому плані кліфи і специфічний підводний схил, на якому, якщо ви подивитесь, ви бачите такі от канавки. Тобто є такі валіки, а між ними канавки. І в цих канавках розташовані отакі от волони. Причина утворення цих канавок – це під час сильних штормів рух валунів туди-сюди, і вони труться і формують отакі негативні форми рельєфу. Це дуже класичний приклад. Насправді все буває набагато простіше, набагато не так яскраво. Наприклад, якщо є під час шторму піщані породи почнуть тертися і по глині, то вона також буде руйнуватися. Ну, це така специфіка. Це також буде бенч-терпля. Що стосується бенчів-виламування, то вони можуть бути пов'язані з процесами карстування, вони можуть бути пов'язані з процесами морозного вітряння. Наприклад, під час відливу відійшла вода, але в щілині застигла вода, під час морозу утворилась крига. Крига починає розширятися, і щілина розширяється. Внаслідок цього підводний схил, де розташований бенч, вкривається певними щілинами. І під час певного впливу водного середовища в ці щілини потрапляє маса води, і вони виламують блоки. І тому на цій ілюстрації можете побачити ці блоки, які виламані з поверхні саме бенчу. Цікавий момент, бенчі висвердлювання. Вони не дуже так широко поширені, але вони мають місце. В чому специфіка? Це поверхня бенчу і час відливу. Ви бачите такі округлі форми. Що це означає? На цій поверхні був сформований, перед тим, як ця форма сформувалась, тут був розташований якийсь, наприклад, уламковий матеріал, який під час впливу хвилі почав тут рухатись. Він за рахунок тертя спричинив утворення такого заглиблення. І залишився там. І тому під час надходження нового впливу гідрогенного фактору, це хвилювання або течі і так далі, він починає рухатись і якось висвердлює отакі форми. От такі форми називаються бенчі висвердлювання. Ну, бенчі карстування, дуже важко їх показувати.
В принципі, от я знайшов таку ілюстрацію, яка стосується саме карстової печери на березі моря. Ну, зрозуміло, що це ділянки, які періодично осушуються і розчиняються. Якщо, зрозуміло, вони знаходяться під водою, то там карстування не проявляється. Ну, саме тому і важко знаходити. І так, ми ознайомились з вами з двома крупними абразійними формами рельєфу, двома основними та їх різноманіттям, кліфи та бенчі. Нагадую, що внаслідок руйнівної діяльності в береговій зоні формується уламковий матеріал. Тобто той матеріал, який не консолідований, який представляє собою сукупність уламків певної фракції. Перед вашими очима це що, яке різноманіття? Пісок, детрит, галька, валуни. Що мається на увазі під поняттям пісок? Це 0,1 міліметра до 2 міліметрів. Що таке галька? Ну, в принципі, там, в даному випадку галька може бути ще гравій і так далі. Це від 2 міліметрів до 10 сантиметрів. Да? І валуни – це те, що більше 10 сантиметрів. Що стосується детриту, то тут специфіка полягає не в тому, що який розмір, а специфіка полягає в тому, звідки це пройшло. Тобто це детрит – це ракушка та бита ракушка. У нас, наприклад, арабатська стрілка на Азовському морі, вона складена суто битою ракушкою, тобто детритом. Але це уламковий матеріал. Він, потрапляючи в межі берегової зони, зазнає певних змін. І ці зміни проявляються під час руху. А рух в межах берегової зони буває різним. Може бути повздовжний, може бути поперечний. Під час руху уламковий матеріал зазнає певних структурних змін, які називаються, спричиняють його окатаність і відсортованість. Тобто зникають такі гострі кути і відбувається певна диференціація. Ну, я вам вже казав, да, там одні фракції рухаються вниз по схилу, інші фракції вверх по схилу, і така от є відсортованість. Що стосується руху, то в береговій зоні є два спрямованих руху на носі. Перше – це поперечний рух на носі. Це процес переносу уламку матеріалу з підводного схилу до берегу, або навпаки, з берегу до підводного схилу. Цей вид руху на носі, він проявляється на будь-яких ділянках берегової зони, навіть там, де є інший рух. Але в залежності від певних параметрів гідродинамічних умов, він може бути або визначальним, або другорядним. Що стосується другого типу, вздовж берегової рух на носі, це процес переносу уламку матеріалу вздовж берегу. Причому схема переносу, вона так, підводний схил – берег, берег – підводний схил – берег, берег – підводний схил. Тобто за таким зигзагом. Це так званий вздовж береговий рух на носі. Він характеризується певними морфологічними рисами, приводить до виникнення певних морфологічних форм рельєфу і характеризується рухом на носі вздовж берегу. Тобто вони можуть пройти кілька, не лише там сотень, десятків, а навіть кілька сотень кілометрів до берега. В результаті в береговій зоні внаслідок руху на носі, тобто внаслідок абразії, утворюється уламковий матеріал, він починає рухатися, зазнає структурних змін, зладжуються кути, він відсортовується, формується уламковий прибережно-морський нанос. Ці прибережно-морські наноси рухаються вздовж берегу, вверх-вниз, або вздовж берегу в певному напрямку, і вони на певному етапі припиняють свій рух, і за таких умов припинення руху формуються так звані акумулятивні або накопичувальні форми рельєфу. У нас сьогодні на лекції ми знайомилися з абразійними формами рельєфу, це кліфи та бенчі. Да? Так от, в результаті руху уламкового матеріалу, а потім його повного або часткового накопичення, формується певні специфічні форми рельєфу, які називаються акумулятивні форми берегового рельєфу. В залежності від того, який тип руху на носі панують, можуть бути, виділяється, в принципі, це дуже складно, але є така теорія, що можна виділити акумулятивні форми, які сформувалися внаслідок поперечного руху. Тобто, наприклад, пляжі неповного профілю, притулені акумулятивні тераси, берегові бари. Чому їх специфіка? Вони сформувалися за рахунок того, що з підводного схилу до берегу був спрямований матеріал, прибережно-морські наноси, які накопичувалися вище зріст. Тобто це виключно поперечне. Ну, наприклад, перед вашими очима є пляж неповного профілю.
Що означає пляж неповного профілю? Ну, пляж – це акумулятивна форма, яка розташована, є продуктом діяльності прибойного потоку, розташована в межах зони зріву. Так? Ну і є, представляє собою, акумулятивну форму. Ну, в даному випадку ми бачимо, що на цій ілюстрації пляж має один схил від суходолу до підводного схилу. Це називається пляж неповного профілю. І, як правило, він характеризується тим, що тут проявляється саме акцентований поперечний потік. От приклад, пляж неповного профілю. Тобто схил лише в бік моря, від суходолу в бік моря. В деяких випадках розміри пляжів можуть збільшувати. До них додається матеріал і формуються тераси. Причина додавання, знову ж таки, поперечний поток наносів. І пляж розширюється настільки, що його певна частина вже взагалі тривалий період часу на багатолітньому етапі навіть не зазнає впливу водного середовища. Хоча, от, наприклад, на Курській косі тут щорічно все переробляється, а от на Чорному морі може далеко не щорічно. Так от, такі форми, які сформовані за рахунок поперечного руху наносів і складені уламкового матеріалу, називаються акумулятивні тераси. На слайді ви можете побачити суто акумулятивну терасу, тобто та, яка сформувалася внаслідок виключно накопичення уламку матеріалу, і терасу, яка сформувалася на поверхні абразійної форми рельєфу за рахунок накопичення. Тобто в даному випадку такі плямочки – це пісок, да, а стрічки – це корінний берег. Ми бачимо, що було руйнування, до речі, це може бути бенч, а потім ситуація змінилася. Наприклад, з'явилася величезна кількість уламкового матеріалу. І цей уламковий матеріал цю поверхню руйнівну закрив. І сформувалася нова акумулятивна тераса, але вже на поверхні руйнівни. І що стосується берегових барів, то в англійськомовній літературі вони називаються як берегові бар'єри. Я думаю, що в принципі в момент перекладу цього терміну це Павло Зінкович трошечки недопрацював цей матеріал, тому що з англійською мовою є поняття submarine bar, тобто це підводні вали. Береговий бар, в принципі, є великою аналогією, набагато більше, ніж вал, але все ж у нас, в нашій науці, використовуємо поняття береговий бар, в англійськомовній там береговий бар'єр. Чому принцип берегового бару? Це акумулятивна форма, яка витягнута паралельно берегу. Вона, зрозуміло, паралельно берегу і відокремлює від берега певну акваторію і так далі. На відповідному слайді ви можете побачити стадії розвитку берегового бару. От почнемо знизу, да? Підводний схил, потім такий вал, можна назвати його підводним валом, а якщо він значно більших розмірів, це буде підводний бар. Потім за певних умов відповідний бар починає збільшуватися в розмірах і з'являється над водною поверхнею, тобто ця смуга – це водна поверхня. І в результаті з'являється певна система островів. На певному етапі він досягає значних розмірів цей підводний бар, внаслідок чого ця система островів між собою поєднується. Як це виглядає в вигляді в плані? От ми бачимо пунктиром – це підводний бар, да? Потім серед пунктиру з'являються такі суцільні смуги на окремо обмежені піщані острови, да, це островний бар, і потім вони з'єднуються між собою. Це називається стадія берегового бару. Найбільш класичним береговим баром є Арабатська споруда. Він сформований за рахунок поперечного руху наносів і так далі. Ну і, зрозуміло, вважається, що він пройшов всі ці стадії. В межах Чорного моря барами можна вважати у вузькій частині коси Джилгач, тобто від широкої частини до лазурного. І коси тендра від притуленої частини до острова Білі-Кочубори. Це так звані парові частини. Ну, от зовні береговий бар, це, до речі, район Нью-Йорку, да, і от так виглядають берегові бари. Ось це Лонг-Айленд. Якщо ми маємо справу в береговій зоні з активним вздовж береговим рухом наносів, то у нас формуються також на певному етапі акумулятивні форми. Але вони мають зовсім інші морфологічні риси. Якщо в першому випадку, коли панувало перенос з підводного схилу до берегу, ми говорили про пляжі неповного профілю, то зараз ми будемо говорити про пляжі повного профілю, про коси, стрілки, пересіки і перейми. До речі, це цікаво і красиво.
Итак, що собою представляє пляж повного профілю? На відміну від пляжу неповного профілю, у нього є схили, які спрямовані в бік моря, і є схили, які спрямовані в бік суходолу. Це ознака пляжу повного профілю. Як правило, вважається, що такі пляжі формуються саме під домінуючим впливом вздовж берегового руху моря. Ну, особисто моя думка, що там є і поперечний рух моря в залежності від ситуації. Але морфологічно ви повинні запам'ятати, що пляж повного профіля двосхильний, а пляж неповного профіля односхильний. От приклад пляжу повного профілю. Ми бачимо, що є схил в бік моря і є схил в бік суходолу. Це називається пляж неповного профіля. Якщо ми розглядаємо пляжі як певні елементарні або первинні акумулятивні форми рельєфу, які сформовані в межах дії прибойного потоку, то є певні акумулятивні форми, які за своїми розмірами, за своїми параметрами належать до утворень до мезоформи рельєфу, іноді макроформи. Ці форми можуть бути косами, стрілками, пересами. Яка між ними різниця? На відповідному слайді ви можете побачити приклад формування коси. Ну, наприклад, ви чули коса Джерелгач або Джерелгачська коса, коса Тендра, Кінбурзька коса і так далі. В чому принцип формування? За рахунок вздовж берегового потоку наносів, уламки матеріалу рухається вздовж берегу, потрапляє в умови, де він починає накопичуватися. В даному випадку цими умовами є різкий перегін берегу дальнього суходолу. І за таких умов потік наносів розсіюється і починається накопичення. В подальшому цей матеріал висувається в бік моря і формується спочатку підводна акумулятивна форма, а потім на її поверхні з'являється надводна. Ця акумулятивна форма берегова називається коса. Представляє собою вона висунуту в бік моря акумулятивну форму, яка формується внаслідок діяльності одного, це акцентовано, вздовж берегового потоку наносів. Тобто тут один потік наносить. Далі. Зовнішній вигляд. До речі, це Джерелгач. Але дуже давні фотографії цього Джерелгачу. Значить, ми бачимо, що тут немає, на жаль, притуленої частини. Презентація не дуже нова. Я обіцяю, що коли-небудь її перероблю. Але, скажімо так, це от приклад коси. Якщо ми говоримо про берегову акумулятивну форму, яка формується внаслідок сукупного впливу двох потоків наносів, як от на відповідному слайді є потік один, є потік наносів інший, в сукупності вони формують нову берегову акумулятивну форму, яка витягується в бік моря. Ця акумулятивна форма буде називатися стрілкою. Хоча, чесно кажучи, відповідне поняття проявляється в переважній більшості на пострадянському форумі. В англійськомовній літературі немає такого поняття. Тобто ви розуміли, да? Корінний берег, вздовж берегового потік наносить раз, вздовж берегового потік наносить два, він частково розвантажується і формується така форма рельєфу, яка висувається в бік моря. Генетично, на відміну від коси, вона формується за рахунок впливу двох потоків наносів. Зовнішній вигляд – це Азовське море, стрілка довга, от вона таким має. Тобто є вплив з цього боку, є вплив з цього боку. Ну і формується стрілка. Пересики. Ну, напевно, ви всі чули, що в Одесі є район такий, не адміністративний, а історичний, Пересик. Да? І от, наприклад, у Утьосова в пісні там і Молдаванка, і Пересик. Це Молдаванка і Пересик – це історичні райони. Так що таке Пересик? Це в контексті Одеси – це район, але він знаходиться на поверхні акумулятивної форми, яка відділяє Чорне море від Куяльницького та Хаджибейського лиманів системи Пересик. Що собою представляє пересік? На відміну від стрілки і коси, це не вільні акумулятивні берегові форми, які висуваються в бік моря, а це замикаючі форми. Тобто вони своїм тілом з'єднують два протилежних розташованих корінних берега. Тобто в даному випадку ми бачимо на ілюстрації виступ корінного берегу, так, такі чорні стрілочки, да, інший виступ корінного берегу. Між ними акумулятивна форма. Ну, це той же самий принцип на другому місці. Формування пересиків може бути за прикладом, наприклад, формування однієї коси, коли коса за рахунок дождевого потоку росте, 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 потім досягає протилежного боку і замикається. Або якщо дві коси ростуть назустріч одна одній.
так формуються пересипи. Ну, наприклад, я назвав там пересипи в Одесі, да? Ну і далі там є пересип Дністровського лиману, є пересип там Бурнаського лиману і так далі. Зовнішній вигляд, тобто це замикаюча форма, вона з'єднує між собою певні корінні ділянки суходолу. Перейма. Інша назва або перейма, або тамбала, також замикаюча форма, але вона не замикає два протилежних берега. Вона замикає корінний берег і острів. Ну, найбільшу пересип, найбільшу перейму, яку я бачив в житті, це півострів Казантип. На Азовському морі це класична перейма, там Акташська ця перейма, вона з'єднує оці дуже круглий такий, з впадиною всередині такий півострів. І так, перейма, замикаюча форма, яка формується внаслідок формування конвективної форми між корінним суходолом та округлою, будь-яким островом. Як це виглядає зовні? От так. Оце називається перейма або з італійської тамбо. Це акумулятивна форма, замикаюча, яка зв'язує корінний суходол із островом. Ну, остров може бути округлою формою, будь-яку іншу. Причина формування – це хвильова тінь. Саме в хвильовій тіні відбувається накопичення уламкового матеріалу. Друзі, на сьогодні в мене все, що стосується з відповідної теми. Я раджу вам, скажімо так, у нас є певні літературні джерела, от рекомендую вам з ними ознайомитись. Можливо, у вас до мене будуть запитання. А є одне питання. А з чим пов'язано те, що на от одних пляжах більш як ну, піщаний берег, на інших галька, на ще других там ви показували ще якісь друге мінерали. З чим це пов'язано? Дякую вам за запитання. Насамперед, ну, розумієте, у нас, в принципі, ми вивчаємо геоморфологію і ми вивчаємо ці геоморфології різні форми рельєфу екзогенного генезу суда, і у нас одна невеличка лекція присвячена морським берегам. Якщо ми говоримо в класичному вигляді про берегознавство, про розвиток берегів, то ми повинні розуміти, що все, що є в береговій зоні, воно звідки виникає. Тобто, якщо в нас є, наприклад, пісок в береговій зоні, то ми повинні розуміти, який в нього генез. З геології ви повинні пам'ятати, що пісок може бути терогенного генезу. Що це означає? Що він потрапив до моря з суходолу. Причина – або винес річки, або руйнування кліфів. Може бути пісок. Але я хочу вам наголосити на тому, що при руйнуванні порід, які за своїм розміром менше піску, вони пісок утворюють не будуть. В цьому контексті в мене була дуже цікава бесіда в мерії міста Гінчевськ свого часу. І я просто запитав, а як ви бачите, що у вас з гліністого кліфу формується пісок? Тобто ми розуміємо, що якщо у нас кліф гліністий, то при руйнуванні гліністого кліфу ніякого піска не буде. Тому якщо у нас кліф гліністий, а під кліфом є пісок, то ми розуміємо, що це не з цього кліфу. Не цього кліфу. Тому найважливіше значення має, з чого складається кліф, або з чого складається підводний схил чи бенч. Якщо, наприклад, на поверхні суходолу є кліф, який гліністий, а на підводному схилі піщаний, то ми можемо прийти до висновку, що цей пісок з'явився внаслідок руйнування підводної схилу, або, може, принесення сюди, вздовж берегового руху. Якщо ми, наприклад, говоримо про гірські райони Кримського півострова, там, де пляжі складені галькою, гравієм, валунів немає. Валуни я бачив на Північному Ледовитому океані, але в Криму я не бачив. Точніше, там є валуни, але щоб такі пляжі були валуни. Це результат руйнування кліфів і підводного схилу. Тобто на ваше запитання хочу відповісти, що специфіка літологічної будови пляжів залежить від того, звідки сюди поступає матеріал. Якщо цей матеріал є результатом, наприклад, руйнування кліфів, які складені монолітними магматичними породами, то, як правило, перед цими кліфами пляж буде галічниковий, гравійний. Якщо ми маємо справу з ділянками берегу, де є дуже активний рух наносів,
то, як правило, це піщані берега, і сюди пісок потрапляє за рахунок перенесення на значну відстань з інших ділянок. В принципі, в берегознавстві вся ця система, все це, що розповів, розглядається як система. Тобто є ділянка зародження потоку, вздовж берегового потоку наносить там, де активно руйнується, формується уламковий матеріал. Потім ділянка транзиту, руху, і ділянка розвантаження. Ну, це в класичній системі. Там, де ділянка розвантаження, туди потрапляють найбільш дрібні фракції наносів. Тобто в зоні зародження потоку, там, де формується уламковий матеріал, там можуть бути дуже крупні уламки, які не можуть рухатись або рухаються дуже повільно, але поступово вони руйнуються. От, наприклад, щоб ви зрозуміли, в світі все змінюється. Якщо ми будемо коли-небудь буде можливості потрапимо на пляжі Кримського півострова, то ви побачите, що там пляжі Кримського півострова складений галька. Галька, нічебто, дуже тверда гірська порода, але вона під час штормів вона настільки активно рухається, вона треться об іншу гальку, що вона і стирається. А як я вам розповідав, дрібні уламки не затримуються в межах берегової зони. В результаті пляжі, які от в таких гірських районах, і вони закріплені навіть бунами і так далі, вони постійно зменшують свою потужність, вони зменшуються в розмірах і так далі. Це означає, море просто, ну, за рахунок тертя це наносить від стерло. В принципі, в мене на це запитання от така відповідь. Чи я правильно зрозумів ваше запитання? А так, зрозуміло, дякую. Які можуть бути інші ще запитання? Добре, друзі, якщо немає запитань, я дуже вдячний, що ви відвідали мою лекцію. Я бажаю вам здоров'я, бережіть себе, все найкраще. До побачення. Дякуємо, до побачення.